Вже 19 вересня розпочнуться військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Наразі ж тривають останні підготовки локацій. Мета цих зборів – навченість особового складу, який буде залучатися, а це категорія військовозобов'язаних та резервістів. Тобто це ті люди, які уклали вже службу в резерві в цьому батальйоні. Ну і максимум винести знань для того, щоб в подальшому використовувати їх під час навчань і, не дай Бог, під час бойових дій. У Виноградові збори проходитимуть у наметовому містечку. У військовій частині А-7123 у навчаннях візьмуть участь близько 400 військових. Серед них також будуть і жінки. Значить, тут є наметове містечко на 320 чоловік, палатка чергової частини, ставниця, місце для зберігання зброї, медичний пункт у разі необхідності, слідуюче це КСП батальйону. І, відповідно, забезпечення – умивальники, столова, роздача, туалети. Тобто всі елементи, які необхідні для того, щоб можна було проводити навчання, тут задіяно і перед вами знаходяться. Нам вдалося детально оглянути усю локацію та переконатися, чи дійсно умови тут повністю сприятливі. Спочатку командир показав нам намети, в яких проживатимуть учасники зборів. Намети нові всі, ліжка вже стоять, особовий склад, який прибуває, отримує каремати і отримує спальні мішки. Тобто це перелік. В разі чого буде холодно, значить ми передбачили пічки. На резервістів та військовозобов'язаних протягом 10 днів чекає особливий графік. Згідно розпорядку дня, 6 годині підйом, 7 годині сніданок і з 8 години розпочинаються заняття. Заняття будуть проходити 10 годин з 8 до 17.50. Далі потім йде в нас особистий час на підготовку, підготовка до слідуючого дня, вечеря і відбій відповідно. А це командно-спостережний пункт, так званий мозок штабу. Буде в нас працювати на КСП батальйону, відпрацьовувати необхідні документи для того, щоб можна було забезпечити батальйон для проведення занять в першу чергу і в другу чергу, для того, щоб можна було управляти особовим складом батальйону. Добре попрацювали тут над тим, щоб облаштувати душ та навіть привезли пральні машини. Тобто це літній душ, а також лазново-пральний комбінат, який знаходиться на базі автомобіля КРАЗ з прицепом. Тобто цей комбінат може відразу ж мити особовий склад кількості 5 чоловік і стиральні машинки, машинки для сушки в кількості по 4 одиниці, по 10 кілограм. Щодо харчування, то на час зборів його забезпечили у триразовому прийомі їжі на добу з урахуванням каші, супів, м'яса та усього необхідного. Їжа буде готуватися в військовій частині і сюди буде підвозитись в бачках. Тут місце буде для роздачі їжі і для прийому їжі. Згідно норм забезпечення, кожен військовослужбовець має перелік продуктів, які мають бути в нього на добу. Або риба, або м'ясо йде в обов'язковий раціон кожного військовослужбовця. На добу є певна кількість грам, які має він споживати. Тобто все буде згідно норм. У цьому наметовому містечку розташований і медпункт. Ну і, звичайно, саме на цій території проходитимуть бойові навчання. Та окрім цього, чоловіки матимуть спеціальне місце, де зможуть провести дозвілля – довідково-інформаційний центр. Це місце, де може будь-який військовослужбовець прийти, переглянути телевізор, перечитати пресу. Тобто місце, де можна трошки відійти від навчального процесу і ознайомитись то, що твориться в світі, з останніми новинами. Тож, як бачимо, умови, в яких резервістам та військовозобов'язаним потрібно буде проживати на час зборів, на цій локації цілком задовільні. Прошу всіх керівників підприємств, установ, організацій максимально прикласти зусиль для того, щоб ми укомплектували цей підрозділ і провели якісний відбір тих військовозобов'язаних, які будуть призначені в цей батальйон на різні посади.